Шерон Стоун відвідала гала-вечерю «Золотого глобуса», на якому були оголошені цьогорічні номінанти на премію. Захід відбувся у готелі «Беверлі Хілтон Хотел» в Каліфорнії. 59-річна актриса минулої вечірки була в центрі уваги. Знаменитість вийшла на червоний хідник в червоній мережевій сукні Мейсон Валентино середньої довжини, вкотре підкресливши свою підтягнуту фігуру. Стоун доповнила витончене вбрання оксамитовими черевиками на підборах з масивним каблуком і прикрасою у вигляді банта. Вдалими елементами образу стали круглі сережки. Макс Барських прикрасив обкладинку нового номеру журналу «Віва» і представив документальний пластичний етюд про відносини з батьком. Цього ж дня співак представив новий проєкт «Лютий» від режисерів Алана Бадоєва і Стаса Морозова, який став справжнім прозрінням для шанувальників артиста. Робота відкриває Макса по-новому. Чітко виражені ноти характеру Барських і те, що виховало в ньому таку закриту і водночас чуттєву особистість. Шанувальники культового мультсеріалу «Сімпсони» ставлять питання, чому персонаж малятко Мегі не дорослішає. Вперше за довгий час включив «Сімпсонів». Не можу зрозуміти, чому Мегі все ще немовля. Вона хіба не повинна ходити до коледжу? Запитав у творців мультсаги американський радіоведучий Брайан Фінк в своєму твіттер. Повідомлення розлетілося мережею, і авторам довелось дати відповідь. «Це магія «Сімпсонів», – відповіли автори мультсеріалу.